У Коломиї є 4 платні парковки. З 2014 року і до цього часу годинна стоянка машини обходилась водіям у 3 гривні. Комунальне підприємство «Коломия Паркосервіс» звернулось до міської влади із проханням підняти тариф за паркування до 10 гривень в годину. Пояснюють це так. Всі знають, що мінімальна заробітна плата, по-перше, зросла. По-друге, у нас ми платимо відсоток в місцевий бюджет від мінімальної заробітної плати. На той момент вона становила 1200 гривень, зараз вона 3200, ми відповідно від 3200 платимо вже більший відсоток місцевий бюджет. Питання про підняття ціни за платне паркування винесли на засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради. За годину до сесії виконкому під стінами ратуші на Вічовому майдані громадські активісти влаштували віче. Людей обурює підняття тарифів і мова не тільки про паркування. Сьогоднішній захід організувала Рада національно-демократичних сил. Ми відгукнулися на обурення людей, які незадоволені тарифами. Тарифами на квартплату, а також тарифами на паркування автомобілів. Стосовно тарифів на паркування, зразу із 3 гривень хочу затвердити 10 гривень. Також не розуміємо це економічне обґрунтування, ну, можливо, 5 гривень, 6 гривень, але такий різкий скачок на 350% зразу. Людей це не влаштовує, і ми впевнені, що не всі будуть платити. Мешканці стурбовані таким різким стрибком ціни. Вони не розуміють, чому паркувальні місця у Коломиї стають золотими. А от що думають водії. Ще ніде практично по Україні нема парковок платних. Тільки тут хочуть ще підняти такі ціни. Я не розумію, навіщо це робити. Свою позицію має і контролер однієї з платних парковок Василь. Чоловік емоцій не стримує. Просто по нормально чоловічому. Чому підвищили ціни на хліб? Чому на бензин? Чому на машини? Чому на зерно? Чому на муку? Відповідь вам. Тут з 2014 року ціни не піднімали за 3 гривні ціни, а машини по 500 тисяч, я вибачаюсь. Виконавчий комітет Коломийської міської ради під час засідання таки прийняв рішення про збільшення плати за паркування. 11 членів виконкому проголосували за, 5 – проти. Відтепер користування платними парковками в Коломиї для жителів та гостей міста становитиме 10 гривень за годину. Чому така висока ціна? У нас нема культури водіїв оплачувати стоянку в паркоматах. І біля кожного паркомату у нас стоїть працівник, парковщик, який бігає сам в паркомат, вибиває чек і віддає водіям. В принципі, якщо ми зможемо організувати роботу парковок в автоматичному режимі, тобто водії всі будуть оплачувати за стоянку через паркомат, ставити квитанції на лобове скло, їх ніхто не буде шукати з поліції, їх не будуть штрафувати, а відповідно ми зможемо скоротити тих людей, які працюють на парковці, і відповідно тариф може стати нижчим. Олена Галитюк, Андрій Флоря, новини телеканал Раї.